Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Lucky Seed. На оригінальній упаковці від компанії Lucky Seed має бути зазначений логотип компанії, назва культури та сама назва. В нашому випадку це капуста білоголова «Асканія». Кількість насіння в упаковці, маса тисячі, партія, дата пакування, схожість, сортова чистота та те, що насіння відповідає ДСТУ, оброблено тірамо. З іншої сторони упаковки зазначено застереження щодо використання насіння та адреса постачальника. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.